У Рівному впав будівельний кран. Це сталося вранці поблизу автовокзалу. Хоча тут завжди людно, кажуть городяни, ніхто не постраждав. Кран завдовжки 30 метрів впав під час демонтажу. Свою роботу він вже виконав, тож його саме прибирали з будівельного майданчика. В цей час частина конструкції відламалася. Чому, буде з'ясовувати спеціальна комісія, створена міськрадою. Дивлюсь, що він дійсно не просто наклоняється, він падає. Я ще встигла прибігти, дівчинка тут молоденька йшла, я їй не встигла крикнути. Вона буквально півметра було від тротуара, як він впав цей кран. І ну, це чудом просто, що її не зачепив цей кран. А від вас як далеко? Ну я відскочила, бо він почав падати в мене на голову. Я відскочила, я побачила, що ще буквально якісь метри я встигаю проскочити. Пострадавших нет, только одна девочка, она была рядышком, она испугалась. Мы посмотрели ее, сделали ее уходчик, и она пошла домой.